Війна триває не лише на сході та півдні країни. Чимала армія прихильників руського міра працює в інтернет-просторі. Одного з таких колаборантів затримали співробітники СБУ. Мешканець Золотоноші розповсюджував проросійську пропаганду та відкрито підтримував військову агресію РФ. Він розганяв антиукраїнський контент на персональній сторінці у російській соціальній мережі «Однокласники». Також пропагандист розповсюджував матеріали, в яких захоплювався успіхами рашистів у так званій військовій спецоперації, зокрема фізичного знищення націоналістів. У результаті обшуку у зловмисника було вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру.